26 березня – День Національної гвардії України. На плацу військової частини 3008 марширує понад 300 військовослужбовців. Починають урочистості із державного гімну. Далі під час хвилини мовчання згадують побратимів, які віддали своє життя, боронячи державні кордони від російського агресора. За словами командира військової частини 3008, кривава історія Національної гвардії налічує вже понад 200 загиблих військовослужбовців. Ми не повинні забувати тих хлопців, які віддали своє життя, захищаючи спокій наших громадян. Це загибель під час проведення несанкціонованих заходів, гибель 18-річних хлопців під стінами Верховної Ради, гибель хлопців при затриманні злодіїв та бандитів. І завжди на самому передньому краї були гвардійці. Пам'ять загиблих під час виконання бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході України гвардійці вшанували покладанням квітів. Потім перейшли до слів привітань. Свою подяку та шану бійцям висловив голова Вінницької облдержадміністрації. Валерій Коровій нагадав, з чого почалась історія Вінницького підрозділу і те, як нацгвардійцям вдалося звільнити від сепаратистів Харківську ОДА. А також почесними грамотами нагородив армійців та волонтерів. Я хотів би від імені Вінницької обласної державної адміністрації, як її голова, подякувати кожному із вас за ваше служіння народу України, за вірність присяги українському народу. Я, дивлячись ваші вічі молодих людей, дуже вірю в те, що Україна тільки буде рухатись вперед. З нагоди свята привітати гвардійців завітав і представник міськради Сергій Чорнолуцький. Держслужбовець подякував військовим, які оберігають спокій городян, та побажав, аби в державі швидше настав мир. І у якості подарунку для військової частини вручив ноутбук. Подякувати вам за те, що ви чесно, гордо і добросовісно захищаєте наші кордони. Я хочу побажати вам, щоб скоріше на нашій землі настав мир, щоб всі ви повернулися додому живі і здорові. Загалом нагрудні знаки, серед яких і президентські, а також подяки, квіти та грошові нагороди отримало близько сотні нацгвардійців. Софія Бедерева, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.